нас встречает Саратов. Сейчас покажу. Пропорции такие резненькие висят, пошарпанные. Ну, пойдем подивимся. Кажут, тут пройти нельзя таки. Бачите? Це вело, пішохідна дорожка. Як вона? Як вона вам? А тут люди живуть, до речі. От як їм ходити? А? Одне зрізали, друге вліпили. Герої не вмирають в бур'янах. Бур'янах все заросло, зате герої не вмирають. Тільки що приїхав з Ізмаїла. Ну, порівняний з Ізмаїлом, от свинобригада, зразу говорю. От. Я розумію бюджет, то все. Але там видно, що господарює господар. Там і територія цього Ізмаїла, як 10 сарат, чи 20, а може 50. Я чимало походив сьогодні, поїздив. Кругом більш-менш порядок, чи взагалі ідеальний порядок. А тут, дивіться, гадюшник, а тут гадюшник. Тут гадюшник. От як людям тут ходить? Я вам скажу, ходять по дорозі. Бачу, ходять по дорозі. А тут такі машини літають і на такій швидкості, що точно скоро когось замочать. Ну, мушу звідси втікати, бо тут іти неможливо. Тут такі кулюки, що вже мені штани набилися. Треба втікати. Оце така свинорайчева і господарство. Справжні господарники, справжні свині, справжня свиноферма. Жах, дивіться тут на це. Огідно. Слухайте, тут цих 300-400 метрів і не можуть навести. По 100 тисяч отримують зарплату і не можуть навести. Сидять там толпи цих дегенератів. Одним словом, жах. Культура аж пре. Тільки що був за Ріну, там же ж більш-менш нормально. Хто там господарює? Чи це збавилися від цієї красавиці, щоб засрала тут? Ну все, втікаю. Я, слухайте, тут іти неможливо, треба на трасу виходити. Сарата. Свиноферма імені Райчевої. І ще забув важну деталь. От бачите, звідки вітер дує, заріє оттуда. Смердить говном, слухайте, ужас. Це от в Сарату приїжджаєш, я тут часто виходжу. Ну, смердить говном. Саратов.